На НТА спорту я вас вітаю. І розпочинаємо із футболу. Поповнення у синьо-золотих левів. Захисник Сергій Люлька відтепер захищатиме кольори професійного футбольного клубу «Львів». 29-річний оборонець підписав контракт з містянами терміном на один рік. За львів'ян Сергій Люлька виступатиме під 90-м номером. Досвідчений захисник вже провів перше тренування у новій для себе команді, а останнім клубом футболіста була чернігівська «Десна». Адаптація та плідна робота, призначення Володимира Мазіра на пост головного тренера професійного футбольного клубу «Львів» здивувало ледь не усю футбольну спільноту. Мій колега Тарас Радюкін завітав на тренування до синьо-золотих левів, там він поспілкувався із новоспеченим тренером, також із гравцями, а також зустрівся із екс-наставником левів Богданом Блаватським. Про усе це розповімо далі у сюжеті. Не помітити на тренуванні Володимира Мазіра складно, хоча й поводить себе харизматичний новоспечений керманич містян спокійно та тихо. Його прихід на пост головного тренера Львова був як грім серед ясного неба. Адже за день до того, як очолити синьо-золотих левів, Мазір лише попрощався із першоліговим гірником «Спорт». Після розмови з президентом гірника «Спорту» їхав додому і по дорозі мені перезвонили. Просто була розмова, весь час пройшов ми. Нам довірили ще раз, так що повірте, що це дуже відповідально і, як то кажуть, міна запущена. Про запущену міну ще не здогадуються і бразильці Львова. Наразі латиноамериканці спілкуються з Володимиром Мазером мовою жестів. Я ще не можу вам нічого сказати про нового коуча, але ми з ним налагоджуємо контакти. Гадаю, ми повинні порозумітися. Хоча він спілкується українською, я пробую щось говорити до нього. Ми будемо покращувати нашу роботу на полі. А от хто добре знає методи роботи новопризначеного тренера, так це досвідчений капітан містян Сергій Борзенко. Оборонець грав під опікою Володимира Мазера ще в Рівненському вересі. Звичайно, що була дуже несподівана зміна тренера, але що поробиш, це футбольне життя, потрібно все одно виходити на футбольне поле, тренуватися і грати. Я з Володимиром Івановичем знайомий особисто, ми вже працювали разом, все нормально, готуємося в хорошому настрої, повній бойовій готовності до наступного суперника в чемпіонаті. Під час тренувальної сесії Володимир Мазер особисто показував легіонерам, як потрібно віддавати передачі. Коуч вірить, зуміє порозумітися з бразильським десантом Львова. Досить хороше враження. Видно, що працює з бажанням. Якщо далі так будуть продовжувати на футбольному полі працювати, а за футбольним говорити, щоб не було навпаки. Коли я працював в Казахстані, в мене було 7 українців. І казахи теж питали не забагато. Так що, знаєте, є чим зрівнювати. І повірте, що зараз в Україні так просто знайти хороших атакуючих гравців. Коментувати на камеру причини звільнення Богдана Блаватського з посту головного тренера генеральний директор містян Андрій Паньків відмовився. Натомість на офіційному сайті «Левів» зазначив наступне. Бразильці демонструють свій високий потенціал, підтягуються до основи молоді вихованці клубної академії, а команда демонструє цікавий футбол та хоче стати ще більш конкурентоздатною. І для цього ПФК «Львів» потрібен наставник нової формації – молодий, харизматичний та амбітний. Цілі на сезон лишаються незмінними перша шістка та потрапляння в Єврокубки. Вже без думок про Єврокубки, як з наставник містян Богдан Блаватський. Із посмішкою на обличчі чоловік прогулюється з домашнім улюбленцем котом Маскарадом. Запевняє, на звістку про відставку чекав в будь-який момент. Чесно кажучи, думаю, що це буде трошки пізніше, але десь до того йшло. Інтуїтивно відчував, значить, що воно буде. Значить, і коли я вівторок зранку проснувся, твоє дружині сказав, кажу, сон приснився, кажу, я вже не працюю. Екс-коуч синьо-золотих левів каже, може приступати до нових футбольних викликів. Готовий розглянути пропозиції від команд з нижчих дивізіонів. От призначенням Володимира Мазера Богдан Блаватський здивований. Що буде конкретно Володимир Мазер, колись мені один з керівників, я не буду називати прізвище, говорив, що ніколи цього тренера більше не буде. Ми так спілкувалися в цій команді. А тут раз і все чомусь помінялося. Нема в нас зараз в нашому тренерському цеху такого почуття, як толерантність, якась солідарність. Можна було і зателефонувати швидше. Неочікуваною зміна тренерів у синьо-золотих левів була й для футбольних журналістів. Тим паче Володимир Мазер провалив роботу у першоліговому гірнику «Спорт». Після 9 турів команда з горішніх плавнів посідає 14-ту сходинку. За моєю інформацією, там не все було в порядку роздягальні. Мазер не мав повністю впливу на колектив.
І це тривожний дзвіночок до його звичних методів роботи. Можливо, вже вони не діють і футболісти вже їх не сприймають. Тому зараз прогнозувати, як Мазер побудує, чи вдасться йому зробити те, що він хоче в Львові, ну, у мене великий знак питання. З бразильцями йому буде однозначно важче, не знаю, чи вони звикли до такого тренерського стилю, який сповідує Володимир Мазер. Думаю, що буде складно і, на мою думку, навряд чи ситуація так кардинально зміниться на краще у футбольному клубу «Львів». Перший виклик на Володимира Мазера очікує вже цієї неділі. 15 вересня містяни на виїзді поміряються силами із ковалівським «Колосом» у сьомому турі прем'єр-ліги України. Тарас Радюкін, Альбіна Дмитрова та Олександр Горинчук. Правда Спорт, телеканал НТА. Стартували з перемоги. Збірна України з волейболу вперше за 14 років змагається на чемпіонаті Європи. У дебютному поєдинку підопічні Угіса Крастінча з рахунком 3-1 перемогли Чехію. Завтра сині-жовті поміряються силами з Нідерландами, а далі з командами Чорногорії, Естонії та Польщі. Нагадаю, за національну волейбольну команду виступають і гравці львівського клубу «Барком Кажани» – Горден Брова, Юрій Томин, Олег Шевченко та Олександр Гладенко. Отож, бажаємо нашим хлопцям успіху! Політали на бронзу. Жовківчанин посів третє місце етапу Кубка світу з авіамодельного спорту. Турнір відбувся в італійському Луго. Там позмагалися 60 авіамоделістів з 24 країн. Жовківчанин Андрій Умрихін в екіпажі з киянином Станіславом Чорним вибороли бронзу у класі F2D, тобто повітряному бою. Та окрім нагород, спортсмени в Італії боролися за рейтингові бали для відбору на чемпіонат світу 2020, який відбудеться у Польщі. Силачі серед нас. Львів'янин Олег Полипяк встановив рекорд світу з логліфу серед юніорів на змаганнях у Литві. Наш спортсмен підняв колоду вагою 185 кілограмів. Як давалося досягнення, юнак розповів і нам. Улюблена вправа взагалі – це все, що піднімається над головою. Називається оверхед у нас в професійному виді спорту. І зараз я вам покажу поштовх. Я важкоатлет, майстер спорту. І як виконується, в принципі, технічно ця вправа. Ось тут, у залі з улюбленими силачами-супергероями на стінах, Олег Пилипяк готувався встановлювати новий рекорд. Але про це згодом. Спортсменова пристрасть до важкої атлетики зародилася ще 8 років тому. За цей час стронгменові є чим похвалитися. На двох з братом Орестом назбирали стільки медалей, що й стелажа мало. Тут і призи з міжнародних стартів, і кілька нагород чемпіонатів України. Цікавий, напевно, вид спорту дуже різнобічний. Напевно, такий самий, як зараз пішов кросфіт, тільки набагато цікавіше, бо набагато більша нагрузка. В кросфіті більше йде на витривалість, а в балетерських іграх, наоборот, сила в першу чергу. Але найціннішою перлинкою у колекції Олега є ось ця непримітна грамота, яка підтверджує, що силач встановив новий світовий рекорд з логліфу серед юніорів. Коли засплиш? Немає, руки не доходять. У мене вже все заскладнає, там якісь українські рекорди, а це перший світовий рекорд і треба нормальну гарну рамку купити. Чемпіонат світу з логліфу відбувся у Литві. Олег змагався у категорії професіоналів, розумів, що зі старшими та досвідченішими спортсменами йому тягатися ще зарано. Але ж без трофею додому їхати зась. Ні, на самих змаганнях вже почали над цим задумуватись, бо я не знав, який рекорд по юніорам. Взагалі їхав на змагання, мене запросили на чемпіонат світу по логліфту. Я, чого ні, попробую. Приїхав, казали, що в мене дуже сильні суперники. І вже, в принципі, за призові місця думати не варто було. Але я зрозумів, що я можу поставити рекорд світу по юніорам. І ось ці історичні кадри. Щасливий, бо за другою спробою таки підкорив 185 кілограмів. На цих самих змаганнях встановлений був новий рекорд, це був 175 і зразу 180. Це був спортсмен з Литви, Брусокас, не пам'ятаю, як точно звати. І я одразу після нього в іншій категорії пішов і побив його рекорд. У рідному залі Олег продовжує тренувати спортсменів та потрохи готується до нових здобутків. Наступного року юнак планує повернутися до Литви та поборотися вже за медалі світової першості серед професіоналів. Софія Козаренко, Любомир Дяк, Правда Спорт, телеканал НТА. Які спортивні події варті вашої уваги цими вихідними, розповімо далі у дайджесті.
Поки ФК Львів мірятиметься силами з Колосом на виїзді, львівські Карпати у сьомому турі української прем'єр-ліги у рідних стінах приймають полтавську Ворску. У підопічних тепер вже Романа Санжара є чудова нагода додати балів у турнірці. Минулого сезону леви полтавчанам один раз мінімально поступилися, раз зіграли в нічию, а ось ще двічі розгромно перемогли – 4-0. Чи вдасться зеленобілим відібрати у Ворскле очки і тепер, побачимо у суботу 15 вересня на стадіоні «Україна». Початок зустрічі о 17-й. Свято спорту на Левандівці, майстер-клас бойового гопака, корфболу, карате, флорболу, шахів, розминка з олімпійцями, сімейна естафета, плогінг та розіграш подарунків. Усе це маєте змогу відвідати у Левандівському парку на спортфесті, присвяченому Дню фізичної культури. Захід відбудеться у суботу 14 вересня, початок о 12-й. У неділю Львів бігає. У нашому місті відбудеться чемпіонат України з бігу по шосе «Львівська десятка». На площі біля оперного театру спортсмени проведуть розминку та стартуватимуть. Початок о 8 ранку. До слова, 20% від суми стартових внесків організатори передадуть у фонд підтримки дітей, які потребують протезування нижніх кінцівок. І на сьогодні це все, що підготувала наша команда. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Попереду вихідні, активно їх проведіть. Теплого вам вечора! We'll be right back.